Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 122 170 особин за добу, 690, і поранено 366 510 ПСИ-головців за добу, 2070. Танків – 3152 одиниці за добу, 2 бойових броньованих машин – 6284 одиниці за добу, 8 артилерійських систем – 2148 одиниць за добу, 2 реактивних систем залпового вогню – 448 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони – 220 одиниць літаків – 289 одиниць за добу, 2 гелікоптерів, 281 одиниця за добу, 4 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1897 одиниць за добу, 3 крилатих ракет, 749 одиниць, кораблів-катерів, 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 4944 одиниці за добу, 8 спеціальної техніки, 194 одиниці за добу, 1. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!